після такого ж сніданку хочеться випити кави. Саме вчасно. Бо далі в етері ранку вдома сюжет, присвячений кавовій турботі про воїнів ЗСУ. Де би я не була, як би не складалося життя, мій ранок завжди починається з кави. Я завжди собі уявляю бійців, які на фронті, як вони п'ють каву, в чому. Вадим Грановський подумав про це, і отакі набори, джезва на кострі можна її готувати, і каву. Український бариста та засновник волонтерського проєкту «Coffee Care» Вадим Грановський передає на фронт нашим захисникам якісну натуральну каву та джезви до неї. Бійці жартома називають їх кавові байрактари, бо виготовляти джезви допомагає компанія з Туреччини. Вони міцні та якісні. Це зброя смаку, каже Вадим. Проєкт ми взагалі назвали «Coffee Care» – кавова турбота. Тобто, для мене було важливо продемонструвати, що ми можемо допомагати, турбуватися і будувати ось цей міст між людьми, які захищають країну безпосередньо на передовій, і людьми, які, можливо, не є військовими, але також є воїнами. Спочатку передавали бійцям мелану каву в пакуванні 1 кілограм, розповідає Вадим. Та згодом зрозуміли, що це не дуже зручно. Тоді почали виготовляти спеціальні кавові таби. В кожному пакунку міститься 8 грамів меленої кави, якраз для однієї порції. Таб герметично запакований, тому зберігає смак та аромат кави. Воїнам припав до душі такий варіант корисного напою. Ваша турочка працює. От варимо каву. Зараз іде підготовка особового складу зі стрілецькими вправами. І якраз на перепочити, випити кави користуємось. Подяка. Подяка вам. Команді проєкту «Coffee Care» вже вдалося передати українським захисникам понад 1000 джезв. Кожна з них вміщує 2 горнятка міцної кави. Бойові джезви слугують десяткам, а іноді й сотням воїнів. Ручка зроблена із сталі, загартованої у вогні, на якій красується наш національний символ – тризуб. Каву в такій джезві можна приготувати на відкритому вогні, пальнику чи буржуйці. Військовим потрібна якісна та міцна кава, бо від фізичного та морального стану солдатів на фронті багато залежить, каже майстер-бариста. Тому що ми, коли проговорювали цю ідею з партнером, з власником компанії «Сой», яка виробляє джезви, ми дійшли до згоди, що ніхто не заробляє. Це не бізнес, це благодійний проект. Що ми купуємо матеріали, ми платимо за роботу майстрам. Посольство України в Туреччині нам дуже допомагає з логістикою, і ми маємо можливість виготовляти джезви фактично за пів ціни. Це 59 євро, тому що такі джезви коштують 100+. В ціну закладають 2 джезви. Одну отримує покупець, який замовляє цікаву річ та запашну каву на сайті проєкту «Coffee in Action», ініціатором якого є Вадим Грановський. А другу виготовляють для військових, зокрема для медиків, кухарів та капеланів. Вони раді такій допомозі та дякують за це волонтерам. Військові парамедики дякують за неймовірно зручний формат кави, який ми вже полюбили. Готуємо, п'ємо на фронті. Дякуємо, пане Вадиме. Зараз ми її просто будемо заварювати і пити. До речі, замовити джезву та каву можна з будь-якого куточка світу. Вадим Грановський мріє, аби проєкт «Coffee Care» став ще масштабнішим, а кавою змогли насолодитися ще більше українських захисників. Але самостійно фінансувати таку ініціативу важко. Тому потрібні партнери, які допоможуть розвивати цей проєкт. Моя мрія не просто забезпечити військових кавою. Звичайно, мрія, щоб війна закінчилася, щоб ми перемогли і більше це було не потрібно. Але в мене також є мрія, щоб люди у всьому світі готували каву в таких українських джезвах з тризубом. Тому що, власне, кава в джезві, вона дуже... Це кава по-українськи. Вадим Грановський – чемпіон Великої Британії з приготування кави в джезві. До війни мав кав'ярню в Києві, де готували найоригінальніші напої, але зараз всі сили спрямував на благодійну діяльність. Крім кавових байрактарів та кавової турботи, Вадим активно займається ще й кавовою дипломатією. Він розробив спеціальне кавове меню з українськими інгредієнтами – медом, маком та калиною. Пригощав авторськими напоями відвідувачів українського дому в Даву. Осі на економічному форумі. Каже, такої уваги до нашої держави та підтримки за кордоном ще не бачив. Щоденно готували для гостей 1000 напоїв. Певно, зараз я зрозумів, наскільки потужною мовою може бути кава. Як за допомогою національної кухні, національних інгредієнтів, рецептів, історій, тобто storytelling,
Ми можемо демонструвати Україну через культуру, через гастрономію, через каву. Для того, аби кава була смачною та приносила задоволення, знаменитий бариста радить обирати якісну каву та не боятись експериментів. Наприклад, для неперевершеного смаку варто додати до меленої кави свіжий імбир. Саме таку каву щоранку полюбляє пити Вадим Грановський. Спеція у тандемі з чудовим напоєм допомагає прокинутися та загострює розум. Всесвітньо відомий майстер з кави має ще багато цікавих ідей та проєктів, серед яких освітній центр у Лондоні. Кава – це його життя та світ, яким він з радістю ділиться з людьми.